Уже тиждень морози тримають у Лищатах ледь не всю Україну. Найдужче від холоду потерпають безхатьки. Про тих, кому ніде зігрітися, вже подбали і розгорнули пункти обігріву. Наша знімальна група перевіряла, як вони працюють у Києві. Погрітися у морозну погоду можна в приміщеннях ЖЕКів і територіальних центрів соціальної допомоги в робочий час. Там кажуть, пункти обігріву хоч і не цілодобово, але відкриті для всіх. Надаємо допомогу тим людям, які попали в скрутне становище, або тим людям, які просто переохолодилися при низьких температурах на вулиці. Маємо змогу надати чай, печиво, бублики. Та навіть за сильних морозів рік у рік черга до пунктів не збирається. Ну, 2-3 особи, це було найбільше, що до нас приходили. Ми спеціально переглянули журнал, а так одна-дві особи до нас заходять. І пенсіонери, і люди без постійного місця проживання. У територіальних центрах можна також отримати теплий одяг з банку речей. Соцпрацівники розповідають, часом не лише заварюють людям чай і підбирають одяг, а й виконують роль психологів. Поки сидять, ми тут слухаємо всі історії, як вони, з яких причин, скажімо, стали безхатьками, з яких причин вони почали випивати. Облік відвідувачів пунктів ведуть, але запам'ятовують переважно людські історії. Одного разу допомогли чоловікові, який залишився без документів і приходив до центру погрітися. Він так по старій пам'яті дружбі зайшов, сказав, що вже він має змогу зняти квартиру, забрав своїх діток від якоїсь там тещі, і вони переїхали, він знайшов постійну роботу десь в Одеській області, вони туди переїхали. Де погрітися в районі, місцеві знають. Тут теплообогрів, навіть знаю, де. Він знаходиться в ЖЕКі, ось тут, внизу підвальне приміщення. Та багато хто про пункти обігріву навіть не чув, однак погоджується, вони мають бути. Ну, я думаю, нужны, конечно, потому что много без определенного места жительства людей осталось, так что надо. Оголошення про наявність пункту обігріву зазвичай розміщують у кожному районі. Розширені списки з адресами та телефонами варто шукати на офіційних сайтах рятувальних служб і районних адміністрацій. Анастасія Старовойт, Вадим Ривун, новини телеканал Інтер.